І так чи не щодня у будні. Жителі сіл навколо ічнянських складів з боєприпасами вже звикли до звуків сирени. Ми чуємо кожного дня перша і тривога, і відбой. Це вже ми усвоїли, і бабах, казав хлопчик тут сусідній, і бабах. Через 3 роки після вибухів на 6-му арсеналі в Ічні військові продовжують утилізувати боєприпаси, які знаходять сапери. У 500 метрах від прохідної військової частини – школа. З 18-го року в нас продовжують працювати сапери. Вони розміновують технічну територію військової частини. І по робочих днях, понеділок, вівторок, п'ятниця, відбуваються підриви. Тому кожен день, десь близько 12-ї години, звучить сирена. Діти не бояться, навіть вже в нас майже ніхто не звертає на це увагу. Ще до вибухів на складах учні цієї школи регулярно відпрацьовували евакуацію. Після того, як сталися вибухи на складах у Балаклії, потім у Калліновці, ми всі вже ждали, коли в нас це буде. Тому то люди були, не ждали цього, але були готові. Коли це сталося насправді, зрозуміли, що підготуватися до такого неможливо. Ми тікали, аж бахнули, ми аж підплигали. Земля трясилася аж. Люди всі бігли, і воно, там красне аж горілося, вилітало, бахкало. От так. Перші вибухи почали лунати о 3:45 ранку 9 жовтня 2018-го. Люди спали. Залишити домівки мусили близько 12,5 тисяч місцевих жителів. Спочатку виїжджали самостійно, хто як міг. З 5 ранку евакуацію людей з прилеглих сіл почали рятувальники. 10 жовтня Віталій з дружиною прийшов до школи подивитися, що з нею. Тут був жах. Чесно, якщо дивитися, хто бачив кіно от жахів, да? От по городку як пройшов, так тюлі літають, фотографії літають, бумаги літають, окон практично ніде немає, дверей практично ніде немає. Відбудували вибиті стіни, перекрили дах, замінили вікна. У січні в ній відновили навчання. Що змінилося за 3 роки, так це кількість учнів. Їх стало на третину менше. Якщо в 18-му році в нас було 122 учня, то на даний момент 81 учня. Минулого року Міноборони розпочало реорганізацію військової частини, скоротили кількість військових і цивільних. Під скорочення потрапила і Ірина. Нову роботу вона знайшла посудомийницею. Нас скоротили. І в дружбі нічого не поробили. Ніхто його нічого не розміщав. То, що ми нікому не нужне. У Августівці на відстані до кілометра від складів у Ірини дача. Будинок зруйнований. За 3 роки біля телевізора у кімнаті почали рости гриби. Заявку на компенсацію Ірина сама не подала. Каже, все не було часу. В Ічнянську раду тою не їздили, бо нам ніколи. Я робила воїнські часті на цьому, завідуючий сховищами. І перевозили боєприпаси, спасали, як кажуть, майно, яке ще не догоріло. А по Ічнянським радам їздить ніколи. Ірина Барченко час від часу приїжджає до Августівки обробляти город. Тамара Будко залишається тут жити. 3 роки спостерігає за тим, як з села виїжджають люди. Ми живі залишились і за те. Дякувати, я ж кажу, святій Матері Божій. Просто людей не стало і розвалені хати. Та й більш нічого. Юлія Кулик, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.